Пілотним районом у рамках проєкту «Разом до здоров'я» обрано саме Коломию. Торік уже проводили один семінар для медиків, тепер організували тиждень такої роботи. Важливо, кажуть організатори проєкту, вести дошлюбні консультації з молоддю. Ми продовжуємо роботу в групі з лікарями, акушер-гінекологами та сімейними лікарями, акушерками фельдшерського акушерського пункту та спеціалістами, які безпосередньо працюють в цьому напрямку. Основна мета проєкту – донести до медиків різних напрямків, що планування сім'ї – це проблема не лише лікарів, акушер-гінекологів. Для того, щоб попередити ранню вагітність чи венеричні захворювання, у молодих людей треба працювати багато і спільно. На жаль, вагітна пара приходить до акушер-гінеколога у стані вагітності, а попередити, наприклад, небажану вагітність або інфекції, які передаються статевим шляхом – це все та ланка, яка, на жаль, у нас не працює. Тому основною такою думкою цього проєкту, ідеєю є навчити лікарів інших спеціальностей володіти методами планування сім'ї, методами засобами контрацепції та методами профілактики інфекцій, що передаються статевим шляхом. Організатори проєкту кажуть, важливо зменшити сексуальну активність підлітків, адже саме це є однією із причин небажаних вагітностей і венеричних захворювань молодих людей. Обласні гості ознайомлюють медиків Коломийщини із даними проблемами та проводять лекції і роздають відповідні брошури.